Ну що? Сіди посходилися. Легінська коляда. Гурт Кана. Різдво Христове, весела днина, весело встає кожна людина. На Різдво рано всі ся збирають, і у дім Божий всім поспішають. Отці духовні на службу встали, Євангеліє людям читали, люди уважно усе слухали, даю крикали. Ой, вийди, вийди! Ой, вийди, вийди, газо із хати, будемо тобі колядувати. Ой, вийди, вийди, газо із хати, будемо тобі колядувати. Нехай в кожній домівці завжди буде радість, тепло і затишок. Вітаємо всіх наших шанувальників. Якби не ви, то нам не було б для кого писати музику і грати її. Миру, щастя і злагоди для ваших родин і для вас. Різдво Христове! Різдво Христове, весела днина, весело встає кожна людина. На Різдво рано всі розбирають, і у дім Божий всім успішають. Христосся!